Замість театральних костюмів, пишних декорацій, військовий одяг і патріотичні банери. Майстрині театрів та одеські художники об'єдналися, аби допомогти у боротьбі з російськими окупантами. Від початку війни приходять на кілька годин до театру, аби викроїти одяг, пошити спальні мішки та намалювати плакати підтримки. І додають, тепер замість будь-якого миру хочуть виключно перемогу. Та лише після цього мирне небо, щоб повернутися до вистав. Про мистецький фронт розкаже Ольга Дунська. От головні герої – це барон, який директор цирка, два артиста, от це їх фраки. Закрійниця музично-драматичного театру показує чоловічі сценічні костюми, які підготували для вистави «Принцеса цирку». Прем'єра мала відбутися 4 березня. Тепер з коліжанками замість убрання для героїв театральних створюють одяг теж для героїв справжніх. Націльне більйо для нашої армії, термобільйо. Передадим в волонтерский центр. Необходимо, потому что холодно, хочется, чтобы нет возможности это все сушить, стирать. Как бы нужно шить много, чтобы им было комфортно. Как бы белье одноразовое. Можна сказати. Хочеться ребят одіти, щоб їм тепло було. Майстрині вже передали 30 комплектів термобілизни для морпіхів. Нині чекають тканину для спальних мішків і шукають додатково фліс. Кажуть, досвід виготовлення військового одягу є, адже нерідко у виставах доводилося робити різні форми акторам. В театрі люди шьють все і повинні вміти все. Ми як би звикли, що строчка рівна, зараз навіть сама, ну, мені не подобається, що я десь щось скривила, але часу немає, тим більше, кажуть, це термобілье одноразове, тому вже так робимо. Нам головне вихід побільше, тому що час працює как бы, проти нас. У нас така, ми знаємо, ситуація, що можна як можна швидше побільше одягти людей. Можна на спальники і можна на фліс для термобілля. Тому просимо відкликнутися на наш 7-й кілометр. Допомагають закрійницям та швачкам їхні коліжанки з Одеського оперного театру. Працюють щодня до 4-ї. Нерідко робочий процес переривають сигнали тривоги. Дуже хотілося допомогти, тому що коли дивишся новини, стан, то хочеться плакати, то хочеться, как бы, радуєшся, коли перемога, коли щось там відбили. Я дуже скучаю за своїм театром. Очень красивый, очень его люблю. Скучаю, мы шили премьеру тоже, костюмы. Хочется, чтобы продолжать эту работу. И, конечно, сейчас шьем с удовольствием для победы. Я верю, что наши победят. Хотели сначала все только мирного неба, сейчас хочется победы и мирного неба. Поверхами нижче волонтерять и художники. Вместо того, чтобы рисовать театральные декорации, рисуем лозунги. Сергій Бесок працює декоратором у театрі музичної комедії. Сумує за скасованою прем'єрою, однак сподівається відтворити її після перемоги. Якби Путін знав, з ким він уткнеться, він би не поліз би колись сюди, я так думаю. Тож, які тут люди живуть, це саме головне. А русські, ну це ні на які ворота не лазить. В Одесі завжди розмовляли на всіх мовах, хто який хоче. Ніхто ніколи росіян не ущемляв, не в Одесі, не в Україні. Лозунги вигадують самостійно або ж беруть відомі вирази. Наприклад, тут і звернення до руського корабля, і прохання до окупантів забиратися геть. Ті, які люди прогресивні, які бачать майбутнє країни, вони, мабуть, будуть це до лозунгу підтримувати. Не треба нас тут освобождать, потому что мы и сами свободны. Мы уже давно состоявшаяся Украина с 2014 года. Плакаты малюют власноруч, фарбами. Вже виготовили майже півсотні банерів. Однак бракує матеріалів. Это бушные. Бушные какие-то были растяжки банерные. Вот, мы их режем и с изнанки пишем. Сейчас не работают рекламные такие агентства, где можно было бы хотя бы купить, приобрести, там старое взять. Так что, если возможно, конечно, если кто-то увидит этот сюжет, откликнется, пожалуйста, приносите старые баннера, те, что на магазинах, которые уже не нужны. В принципе, мы их будем использовать и будем писать. Если надо будет, мы будем менять кисти на другие.
на другое оружие. Плакати роблять із гумором, аби заспокоїти та надихнути населення на боротьбу із окупантом. Готовими плакатами прикрашають найбільш живі місця Одеси. Митці хочуть, щоб такі заклики до Путіна з'явилися в кожному мікрорайоні міста. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.